І звідки ми би могли знати цю правду і цю історію, про яку ми так багато сьогодні говоримо, якби не було людей, які зафіксовували все те, що відбувалося в княжому Києві, як розвивалися події, як жив княжий двір, які були міжособні стосунки між князями, як будувалася ця цей образ, первинний образ держави на Київських горах. Це був якраз Нестор літописець, який в період володарювання в Києві князя Ярослава, якби творив цю історію і показав нам ті діяння, і якби був літописцем цього періоду. Можна всіляко аналізувати ту інформацію, яку нам доніс великий літописець Нестор. Але навіть в тому, що є, кожен шукає свою правду і там її знаходить. Бо якби не було зафіксовано ним, то ми би могли користуватися чужими джерелами, іноземними джерелами, якимись домислами, а все-таки написане в літописі, є автентичним і відповідає реаліям і правді цього часу. Це була велика людина для просвітництва, для встановлення розвитку нової релігії. І є дуже цікаві інформації, навіть вже він виїжджав в Галицько-Волинське князівство, на той час, яке формувалося. І за дорученням князя Ярослава, він нинішньою мовою говорячи, він інспектував, як проводиться навчання на тих далеких землях, навчання люду, якимсь основам грамоти і найперше духовної грамоти, як це все відбувається. І це була його роль, яку він виконав і заслужив собі те, що ми його вважаємо літописцем княжої доби розквіту, княжої доби на Київської держави. Тут коротко є така анотація до його життя, до його діяльності, як він прийшов на Київські гори. І ми якби ставимо крапку на нашій розповіді про Софію Київську, про цей період в записах, літописних записах Нестора, монаха київського, який залишив нам цю історію.